І серед іншого, депутати Дніпропетровської обласної ради вирішили продати робочу машину Павла Лазаренка, яку придбали колись за бюджетні гроші. Автівку вже пробували пристроїти у приватний музей машини часу, але там попиту вона не знайшла. Його перестали використовувати десь в 2010-2011 році. Ми його пропонували навіть в музей. Він простояв там 5 чи 7 років. На ньому ніхто не їздить, бо в нього витрати пального там щось за 35 чи 40 літрів на 100 кілометрів.